Два тури залишилося зіграти в чемпіонаті України з футзалу серед жінок. Черкаська команда і МС Чину обидва поєдинки зіграє в гостях. В останньому домашньому матчі підопічні Валентини Вернигори зазнали розгромної поразки. З рахунком 3-9 вони поступилися Дніпропетровській злагоді. Господарки майданчика недовго зберігали свої ворота сухими. Вже на перших хвилинах вони пропустили два м'ячі. Загалом до перерви представниці Дніпропетровська 4 рази змушували суперниць починати з центру поля. На це черкаські футболістки відповіли лише голом Філіпенко. Після перерви малюнок гри не змінився. Господарки зусиллями Рубанчук та Волонтир забили ще двічі. На це злагода відповіла 5 влучними ударами. У підсумку 9-3 на користь злагоди, яка продовжує боротьбу за медалі. ІМС ЧНУ, як і раніше, перебуває на передостанньому місці. Невдалим виявився 12-й тур чемпіонату і для уманської команди «Ятрань» у ДПУ «Базис». Уманчанки в гостях зазнали відчутної поразки від сумської УАБС 1-6, поступившись її четвертим рядком турнірної таблиці. А після цього футболістки Умані вдома програли перший півфінальний поєдинок Кубка України полтавській «Ніці» з рахунком 0-3. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Спорт.